Вже зараз трохи сонця, трохи вітру і добра воля законодавців. Щоб виробляти і продавати енергію, тепер не потрібно мати власну атомну станцію або приватизувати Дніпрогес. Малий бізнес та малі мережі – нові гравці на ринку електроенергії. Такій темі був присвячений круглий стіл, що відбувся у Хмельницькій обленерго. Приводом для такого обговорення став нещодавно прийнятий закон про ринок електричної енергії, який створює передумови для появи нових суб'єктів вітчизняного енергоринку, а саме малих енергогенеруючих та енергопостачальних підприємств. На сьогодні в Україні цей сегмент майже відсутній, і фактично на вітчизняному енергоринку правлять балмонополіст. Мені чітке переконання, що монополія має померти, мають бути ринкові відносини і однозначно конкуренція, яка призведе в першу чергу до покращення послуг. Спочатку це потрібно говорити чесно, до підвищення вартості, але через підвищення вартості, покращення послуг, потім і до все-таки справедливої ціни і в певний період часу до зменшення вартості всіх видів енергії. Новий закон фактично дає зелене світло цьому процесу. Але, як відзначають і теоретики, і практики енергоринку, він містить немало прогалин. Зокрема, бракує чітких визначень, прописаних механізмів, а отже є простір для багатовекторних тлумачень. Тому все це вимагає доопрацювання. Саме з цією метою організатори круглого столу вирушили в регіони, аби почути авторитетну думку спеціалістів-практиків. На сьогодні з'являється феномен так званого прозюмера. Хто такий прозюмер? Прозюмер – це комбінація двох слів – консюмер і продюсер. Тобто виробник і споживач. Хто такий він? В українських умовах у більшості випадків це власник дахової СЕС. Причому їхня кількість, вона здавалася б невелика, їх на сьогодні десь 1300 в Україні. Станом на пару місяців назад це було 1306. Так? Ми можемо сказати, це справді невелика кількість, куди там тягнуться до німців. Але якщо ми подивимося на динаміку їх зростання, то ми побачимо, що в 2015 році їх було 270. За результатами 2016 року їх було 1000. Та за перші там 4-5 місяців цього року їх вже було там більше додалося 300. Тобто ця кількість швидко зростає, і ми будемо бачити акселерацію зростати. Тобто ми будемо бачити, як їхня кількість прискорюється, і їх все буде більше ставати. Чому? Тому ж таки дешевшують батареї, все більше спеціалістів, і в принципі все більше людей буде підключатися. Тут з'являється цей прозюмер. Прозюмер, він цікавий, бо він то споживає, то генерує мережу. Іноді здається, що такі от об'єднання споживачів або споживачів-виробників, вони є, в принципі, там, ворожими до великих мереж, але практика показує, що нічого подібного. Чому? Тому що причина номер один. Їм треба балансування. Там, де є багато відновлюваних джерел енергії, і, ну, знаєте, не кожне таке об'єднання буде ставити собі тест на біомасі, бо це доволі дорого. Там, де є багато відновлюваних джерел енергії, особливо непередбачуваних, коли ми говоримо про сонце, вітер, це непередбачувані речі, то там золота акція ПО, звісно, в того, хто може забезпечити балансування. Цивілізований світ уже давно напрацював для себе правила такої командної гри. Та, на жаль, це не той випадок, коли можна просто скопіювати закордонний досвід. Ми сьогодні зібралися про те, щоб поговорити, чи відповідають умови діючого законодавства тим можливостям, якими сьогодні користуються світові приклади. Дотепер в Україні малим виробникам електроенергії було вкрай важко пробитись у загальну мережу. Нині закон, хоч і недосконалий, відкриває шлюзи для перетоку енергії від малих генеруючих компаній. І це дуже позитивний сигнал, сходяться на думці учасники круглого столу. Законодавець вперше на рівні закону побачив мережі основного споживача і малі системи розподілу. І, власне, малі системи розподілу він визначив як мережу, що розподіляє електричну енергію на обмежені території комерційного закладу, закладу громадського обслуговування, житлового комплексу або іншого об'єкту. І
така мала система розподілу, власне, має низку переваги. Але заточити закони, що регулюють енергоринок під гравців різного калібру, це лише півсправи, якщо не менше. Головне – закласти під ці процеси потужний технологічний фундамент. Ні для кого не секрет, що розвинуті країни зараз живуть чи починають жити в п'ятому технологічному укладі. Україна живе в третьому технологічному укладі. І відповідно, нам нема часу, коли ми маємо йти з третього в четвертий, з четвертого в п'ятий. Якщо ми хочемо жити нормально і конкурувати в світовій економіці, ми маємо одразу йти в п'ятий уклад і дивитися. Якраз це дійсно елементи п'ятого технологічного укладу. Для того, щоб зафункціонувала ця система, потрібно розумні мережі, розумні лічильники, системи, потужні IT, сервера і тому подібне. Чітко в кожній інвестиційній програмі кожного ліцензіата повинні бути включені конкретні кроки, конкретні дії по автоматизації і телемеханізації мереж. Без чого теж не буде можливість існування і створення таких мереж. Наразі енергопостачальні компанії вкрай обмежені в інвестиційних коштах. До прикладу, Хмельницькобленерго, що входить до передового загону вітчизняних енергокомпаній, теж не може собі дозволити великих інвестицій. Інвестиційна програма Хмельницькобленерго на 2017 рік складає на сьогоднішній день 89 мільйонів гривень. Ну, для того стану мереж, для тієї кількості обладнання, яка є в масштабах області, це 22 райони області, відповідно, всі високовольтні мережі, плюс 22 райони електричних мереж розподільчих. Це капля в морі. Сьогодні є надія, що незабаром може з'явитися більше коштів для інвестицій. Та й взагалі компанії матимуть більший простір для фінансового маневру. Адже з нового року запроваджується система стимулюючого тарифоутворення. Дивіться далі в програмі, що таке стимулюючі тарифи утворення і чи будемо ми нарешті мати європейську якість енергопостачання. Нині у фінансовій діяльності енергокомпанії діє система, яка називається «Затрати плюс». Тобто кожний природний монополіст закладає у тарифи всі витрати і захищає ті цифри в НКРЕ. Далі основна задача всіх монополістів – витратити ту кількість грошей, яка закладена в тариф, і ніякого ефекту і стимулу для того, щоб економити – і менше витрачати на всі заходи, немає. Тобто, наприклад, якщо вам затвердили тариф 100 одиниць, ви їх маєте на протязі року витратити цих 100 одиниць. Якщо ви витратите, більше ви витратити не можете, якщо ви витратили менше, то вам на наступний рік цю різницю знімуть з тариф. Що відбувається при стимулюючому тарифоутворенні? Є економічний сенс кожному підприємству, надавачу послуг, більш ефективно працювати. Наприклад, якщо при стимулюючому тарифоутворенні затвердили 100 одиниць, а підприємство спрацювало більш ефективно, виконало всі свої технічні, техніко-економічні показники і витратило 80, то ця різниця 100 мінус 80 – 20. Це вважається, що компанія спрацювала ефективно, і воно залишається у розпорядженні компанії. І цих 20 одиниць, умовно, компанія може витратити чи на підвищення зарплати, чи на збільшення кількості об'ємів ремонтних, чи на капіталовкладення, інвестиції, нові об'єкти. І з кожним роком вона все більше і більше оптимізує свою діяльність, ефективніше працює і, відповідно, заробляє на тому, що вона ефективно працює. Плюс при стимулюючому тарифоутворенні з'являється дуже важлива річ. Це тоді, коли зацікавлений власник або інвестор вкладати кошти в саме цей бізнес. Такій, без перебільшення, революції в тарифоутворенні передуватиме потужна інформаційна кампанія. Адже дива миттєвого перетворення енергетичної попелюшки на принцесу не буде. Цей процес еволюційний і триватиме не один рік. Стимулюючі тарифоутворення якраз на
першопочатковому етапі підвищує тариф, скоріш за все, але воно ставить чіткі критерії, що споживач отримує взамін, і потім ці тарифи можуть знижуватись і зменшуватись, якщо компанія буде працювати більш ефективно. Якщо не буде стимулюючого тарифу утворення, тарифи будуть рости нескінченно, поки країна не дійде до точки енергетичної бідності. І от якраз коли вона до цієї точки дійде, це буде розвал інфраструктури, і тоді не буде ні електроенергії, ні води, нічого. Вихід із глухого кута спеціалісти вбачають саме в таких кроках – демонополізація енергетичного ринку та запровадженні стимулюючого тарифу утворення. І в цьому різниця, що при затрати плюс тарифи ростуть, інфраструктура розвалюється, при стимулюючому з'являється механізм покращення цієї інфраструктури і зменшення тарифів в майбутньому. І зацікавлені в даному випадку обленерго в тому, щоб починати працювати більш ефективно і від цього отримувати результат. І воно як сніжний ком. Чим більше ти ефективніше працюєш, тим нижче тариф. Плюс, враховуючи те, що ви знаєте, прийнята нова модель енергетичного ринку України, введення конкуренції, це теж буде сприяти, в тому числі, я думаю, зниженню тарифу. За тарифними апетитами енергокомпанії стежитиме держава. Залишаються контролюючі функції НКРЕ на стороні споживача і антимонопольний комітет. Та й зрештою громадянське суспільство, що потроху таки спинається на ноги, теж не дасть виставляти необґрунтовані ціни за послуги. Правда, щоб відчути перші переконливі результати, таких новацій доведеться потерпіти. Я думаю, що покращення має споживач відчути вже після першого року переходу на стимулюючі тарифоутворення. Але для того, щоб досягти тих показників, як у розвинутих країнах, то це, по моїй оцінці, мінімум 1.5-2 регуляторних періоди. Тому що перший регуляторний період при введенні стимулюючого тарифоутворення складає 3 роки, тобто тариф затверджується на 3 роки, і другий, і всі наступні на 5 років. Тобто я думаю, щоб відчути уже реальні дії і результати цієї системи, в перший рік має споживач після року експлуатації відчути, але перейти щоб до показників, тобто це десь 1.5-2 регуляторних періоди, тобто від року до 8 років, щоб вийти на ті показники, які в Європі. Таким чином, запровадження стимулюючого тарифоутворення справа вирішена. А передуватимуть цьому консультації та громадські слухання, до яких енергетики мають намір залучити якомога більше нас, споживачів. Має бути проведено публічне обговорення інвестиційної програми, потім публічне обговорення самого тарифу. Після цього подається заявка в НКРЕКП про те, що компанія, підприємство хоче перейти на стимулюючі тарифоутворення. Розглядається на відкритому слуханні Національної комісії і інвестиційна програма, і тариф, і відповідно після цього затверджується. Тобто на момент, коли воно буде затверджено, всі, це і Нацкомісія в голові цього процесу, і підприємство, і працівники, і споживачі, всі будуть знати, і яка сума закладена в тариф, і куди вона буде витрачатись. Тобто інвестиційна програма, які заходи, і кожен наш громадянин, кожен споживач області може зайти на сайті у нас побачити, куди ці кошти будуть витрачатись і в яких розмірах. Семінар із питань стимулюючого регулювання відбувся і в Теофіполі. В ньому взяли участь працівники Теофіпольського РЕМО на чолі з його директором Василем Барбалюком, а також представники районної влади. Заступник директора фінансового ПАТ «Хмельницькобленерго» Сергій Єремєєв та начальник відділу економічних розрахунків і тарифної політики Володимир Онищук розповіли учасникам зібрання про мету впровадження стимулюючого регулювання та перші кроки, які потрібно буде зробити на цьому шляху. Адже тільки спільними зусиллями можна вдало здійснити перетворення і досягти бажаного результату.